Аби зробити вибір, переселенцям в Ужгороді необхідно подати заяву про тимчасову зміну місця голосування в відділ ведення Державного реєстру виборців за новим місцем, який знаходиться в будівлі Ужгородської міськради. Внутрішньо переміщена особа, а це виборці з Донецької, Луганської області, міста Севастополя і Автономної Республіки Крим, прибувають до органу ведення реєстру за місцем свого проживання, пишуть заяву на тимчасову зміну місця голосування, засвідчують свою особу паспортним документом або тимчасовою посвідкою, як написано в законі, та отримують посвідчення на тимчасову зміну місця голосування. Пані Тетяна вже подала заявку і закликає тих, хто ще не зареєструвався. Адже зробити це потрібно не пізніше, ніж за 5 днів до виборів, тобто до 25 березня включно. Да, я зробила це, і ми це написали на нашій сторінці у Фейсбуці. Тобто, як це зробити, процедуру для внутрішньопереміщених осіб, які проживають в Ужгороді, в Закарпатській області. Є люди, які, ну, скажімо, зневірені, да, в процесі виборів, але я думаю, що це, ну, це мене. Ми працюємо в такому напрямку. Якби це особиста відповідальність людини, да, зробити цей вибір, і тому ми якби приділяємо час на те, щоб заагітувати людину зробити такий вибір. Згідно чинного законодавства, на місцевих виборах внутрішньо переселені громадяни країни не мають права голосу. Ужгород разом ще з декількома містами та громадами під впливом активної громадськості звернулася до Верховної Ради з законопроектом 6240 «Почути невидимих виборців». Саме цей законопроект дозволить голосувати, якщо він стане законом, дозволить голосувати внутрішнім переміщеним особам, яких у нас дуже багато по країні, починаючи з 2014 року, і так званим трудовим мігрантам. Його дуже часто пробують зобразити як законопроект, який стосується внутрішньопереміщених осіб, які внаслідок війни з Росією покинули свої домівки там на Донбасі або в Криму і переїхали відповідно в інші частини України. Але цей законопроект, він має набагато ширше застосування. До прикладу, це про права трудових мігрантів. От в мене є багато знайомих, які вже там роками живуть в місті Києві, в тому числі Закарпатці. Але формально вони зареєстровані в Закарпатті, їхня виборча адреса знаходиться в Закарпатській області, і вони навіть не зможуть сюди приїхати дуже часто проголосувати. Законопроект передбачає, при пред'явленні певного ряду документів та за умови проживання в іншому місті більше півроку, надавати право змінити виборчу адресу і брати участь в місцевих та мажоритарних виборах в місті, де він постійно проживає. Вже найближчим часом за законопроект голосуватимуть в парламенті.